партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Руслана Гриньон. 14 квітня тернополяни пройдуть вулицями міста під час символічної хресної дороги. Люди розважатимуть над стражданнями Ісуса Христа, співатимуть страсних пісень. 14 квітня о 16-й годині в архікатедральному соборі Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці відбудеться літургія, після якої формуватимуть колону для хресної ходи. Якою ж буде погода цього дня, дізнаємось за мить. Привіт, мене звати Мар'яна. Я скажу прогноз погоди на 14 квітня. В області варто очікувати хмарну погоду з проясненнями. Вночі часом дощі, вдень невеликі короткочасні дощі. Вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду. Порив частий. Температура повітря вночі 2-7 тепла. Вдень 8-13 тепла. Доброго дня! Мене звати Саша. Я прочитаю прогноз погоди у Тернополі. В Тернополі хмарно з проясненнями. Вночі часом дощі. Вдень невеликі короткочасні дощі. Температура повітря вночі 4-6 тепла. Вдень 10-12 тепла. Передаю привіт всім рідним і друзям. Тернополян запрошують на хресну дорогу, яка відбудеться 14 квітня. Вона, кажуть священики, допомагає зупинитись і замислитись над своїми вчинками та своїм життям. А це все на сьогодні. Бажаю вам гарних вихідних. До зустрічі! Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.